ми повинні кожен день, у нас повинен бути днем єдності, соборності, взаєморозуміння. А от ну, на місцях, от нас існує на Житомирщині багато літературно-мистецьких свят. Так от останніми роками прекрасну традицію проведення цих свят якось заганяють зовсім незрозумілі рамки. І це роблять місцеві чиновники від культури. Мені трошки незручно може говорити тут при районному керівництві, але це Бердичева не стосується. От. І буває, що таке свята, вони навіть договорилися, деякі такі чиновники, ну, від партійних, квоту, це вони, може, до культури мають таке відношення, як я до танців. От. Але вони, оце я питаю, що немає на літературно-мистецькому святі письменників? А один із них каже, а ми їх не запрошуємо, бо вони, буває, таке говорять, не те, що говорять, не те. Ну, письменник, звичайно, на те він письменник, що говорить, а Маяковський, що те говорив, чи Рильський те говорив, а Шевченко, що те говорив, що подобалося царевичу. Абсолютно не те говорив. Так от такий вірш болючий теж у мене з'явився, не те. Врізочка письменників на наше літературно-мистецьке свято ми не запрошуємо, тому що вони постійно говорять не те. Вислів одного чиновника від культури районного масштабу. Посмертні імена чеканять сріблом і золотом, хоч не в металах суть. Живий письменник владі не потрібен, живий письменник – то якийсь абсурд. Чиновникам комфортніше, привласний, те, що всім нам колись казав поет. Зварганить спіч, вінка до ніг покласти, покликать люд елітний на фуршет. Живий письменник скаже неминуче про пишні шати, що ховають бруд. Живий письменник – то така незручність, живий письменник – то така маруть. Чиновники вшановують чин чином Шевченка, Лесю, Рильського, Франка і славословлять пафосно і нещиро, і запускають маси гопака. Вдоволені тирадним мишожмихом, вони в рутинне рухають святе. Належу до письменників живих я і не боюсь, що знов кажу не те.